визвані такі потери? Ну, ви знаєте, коли от відбувається загальне нібито затишшя, яке ми там спостерігали з певними там сплесками і так далі, впродовж останніх півроку, то такі події, які сьогодні, вони викликають ніби таке страшенне занепокоєння, колосальну тривогу. Але попередній досвід показує, що, як правило, не маючи зараз оперативних даних по ситуації, при яких це відбулося і так далі, можна розглядати варіанти від оперативно-тактичних заходів, які проводив противник, до крайньо негативних речей, як боротьба за сфери впливу, які стосуються там ситуації з контрабандними товарами і так далі. Тут, скоріш за все, треба, щоб Генеральний штаб подивився на ситуацію і дав хоча б для себе відповідь на питання, що реально відбулося там на лінії зіткнення. Це перше і друге. Ви знаєте, от якщо подивитися останні два тижні від терористичного випадку, який трапився в Ніці, через спроби перевороту в Анкарі, подій у Єревані, в Алма-Аті і все те, що супроводжує цей регіон, ну, безумовно, праві ті, що ситуація як напруження, вона накручується і накручується. І очевидно, що це має свої емоційні зриви, які стосуються на лінії зіткнення. Вони можуть проявлятися в будь-якому вигляді. Від абсолютно бездумних ініціатив польових командирів і рядового складу до речей крайніх, про які б не хотілося думати, от про які я зараз сказав. І якщо час буде затягуватися, то ймовірність поліваріантності таких дій вона буде проявлятися все частіше і частіше. Тому що, як показує аналіз досвіду подібних ситуацій, дисципліна падає. Причому вона буде падати з обох сторін. І контролювати її буде все тяжче і тяжче. І цьому навіть не допомагають такі речі, як, скажімо, професійна регулярна армія, скажімо, як ротація, постійна ротація військ, бо саме злагодження цих військ буде приводити до випробувань конфліктів на лінії зіткнення і так далі. Я вже не кажу затягування процесу, при тому, що об'єми озброєння на лінії зіткнення зберігаються, вони можуть мати негативні наслідки подібного характера із з елементарних, вибачте, побутових проблем, які там будуть виникати. Я вже не кажу від провокативних дій, пов'язаних, скажімо, з політичними процесами, там вибори в якійсь ділянці і так далі. Тобто всі оці компоненти, на них треба звертати увагу і розуміти, що вони будуть мати свій емоційний прояв. А це означає, що і Міністерство окупованих територій, і Генеральний штаб в такій ситуації повинні тримати колосальну увагу до цих регіонів. Я вже не кажу там дислокація військ, дисципліна в підрозділах, які перебувають на лінії зіткнення. Наступне, це говорить про те, що ця міжнародна компонента, про яку ми говоримо вже два роки, і яка навіть по лінії СММ, не дивлячись на ще півтора року прийняті рішення збільшити до 1000 чоловік, вона так і не виконана. Тобто присутність міжнародних спостерігачів навіть без озброєння, вона в цій ситуації відігравала би стримуючу роль. Тому, скоріш за все, треба для нас чесно відповісти на питання, що там відбулося, і негайно прийняти рішення по лінії всіх необхідних установ для того, щоб мінімізувати такі випадки, які сталися. І тут звертає на себе увагу оцей фраза начальника Генерального штабу про те, що буде дана адекватна відповідь. Чому дана адекватна відповідь? Да, і, кстати, що ця фраза може означати? І чому? Ви розумієте, мені складно тлумачити її, тому що хочеться думати про те, що це були дії, які носили там певні агресивну поведінку противника. От. І хочеться думати про те, що в силу якихось незрозумілих дій ці частини попали під обстріл. Ну, скільки можна казати, що питання індивідуального захисту військових, рядового складу, це питання номер один. Понятно, Роман, ви зараз називаєте всі причини. У нас є гості, які, спасибо вам за ваш коментар, теж...